Перші 120 призовників Дніпропетровщини вирушили на строкову службу. Їм влаштували урочисті проводи в армію. Новобранцям зачитали текст присяги батьківщини. Вони дуже пишаються тим, що ось-ось стануть справжніми військовослужбовцями. Ну, в армії якось становиться, більше характер закаляється. Ну, і більш мужественний стаєш. Деякі хлопці після служби планують підписати контракт із Збройними силами України, але багато кого з нетерпінням чекають вдома. Волнительно, звісно, переживаю дуже, але він сильний, я знаю, що він справиться. Під час урочистих проводів призовники вшанували пам'ять Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО хвилиною мовчання. Чесно та гідно служити новобранців благословили священнослужителі. Хлопці склали присягу на вірність державі та під супровід оркестру пройшли урочистим маршем разом із військовими. Попереду новобранців 3-місячні курси в навчальних підрозділах, після чого строковики нестимуть службу у різних частинах Збройних сил. У зону АТО хлопців не відправлятимуть. За бажанням після служби в армії вони можуть перейти на контрактну службу. Призов завершиться на початку червня.